Доброго вечора. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головне. Поповнення в лавах Нацгвардії. У військовій частині 30-39 бійці склали присягу. В Україні сьогодні наступив день тиші. Чи дотримуються його в Миколаєві? В Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» закрили сезон. 38 бійців Національної гвардії України сьогодні, 20 липня, склали присягу на вірність українському народові. Служитимуть у військовій частині 30-39. Молоде поповнення крокує до лінії шикування. Це солдати-строковики весняного призову з різних регіонів України. Хлопці пройшли курс молодого бійця. Після звернення командування частини починається присяга. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Служу народу України. Слухай. Олександр Шелудько приїхав з Чернігівщини. Хлопцю 20 років. Розповідає про свої мотиви служби в армії. Для мене військовослужба – це гордість для України. Як сказати, я пішов по стопам батька. У мене батько і в АТО був, і теж служив. Я, як сказати, по стопам пішов. Все, що я можу сказати. А так, цілком все подобається. Підтримати нацгвардійця приїхала мати Оксана Шелудько. Жінка ділиться враженнями. Я з гордістю, дуже горда за нього, навіть дуже. Я спочатку в мене, як то кажуть, був, то кажуть, я трошечки злякалася цього всього. А зараз я дуже рада. Я сьогодні настільки в мене емоцій, я переповнена просто. Я щаслива за нього, я горда, що він попав, то кажуть, в хорошу частину військову. Що тут і командири, і, то кажуть, я дуже переповнена цими емоціями. Хлопці з вищою освітою служитимуть рік, без неї півтора. Бійців строкової служби до зони операції об'єднаних сил направляти не будуть. До частини Нацгвардії цьогоріч призов 1-2019 забезпечено у повному обсязі. Всього набрали 140 бійців, говорить начальник відділення по роботі з особовим складом Сергій Кірічок. Подальша їхня доля, значить, зараз у них буде вот в службу, будуть проходити стажування начальниками патрулів, патрульними. Також будуть проходити караульну службу. Служба в добових нарядах, служба з охорони громадського порядку, патрулювання по місту, конвоювання екстрадиції та охорони підсудних у Варварівці. Там у нас стрілецький батальйон є, який займається цією специфікою. І, в принципі, на навчання різноманітні будуть залучатися. Це все, в принципі. Ігор Шестак з Чернігова не став чекати демобілізації та освідчився своїй дівчині одразу після складання присяги. Зробити аж одним великим цілим. Хай Бог вас благословить. Щасливо, здорово. Неожиданно. Да, очень волнительный день. Я не знаю. Для всех. Да. Ну, было сегодня освещение, я зробив своей дівчині. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини UA Миколаїв. Сьогодні опівночі в Україні розпочався день тиші напередодні дострокових парламентських виборів. В цей день законом заборонена будь-яка політична реклама чи передвиборча агітація на користь кандидатів у народні депутати. Чи порушують закон у Миколаєві, розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами у Миколаївській області Дмитро Баштовий. Сьогодні вранці у всіх районах міста розмістили бікборди та сітілайти з прихованою агітацією деяких кандидатів у депутати, говорить координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Це є агітація, яка дає змогу все ж таки не відповідати, і щоб поліція не мала змоги і механізму притягнути до відповідальності, тобто уникнути власне відповідальності. Це є кроком, ми це засуджуємо. В принципі, з точки зору юридичної сторони, ми не можемо сказати, за кого сам агітує.
І, власне, люди таким чином намагаються маніпулювати свідомістю громадян та, в принципі, обійти закон. Штраф передбачений відповідно до Кодексу про адміністративне правопорушення щодо агітації, але коли на агітації відсутній суб'єкт процесу, не на зазначено не партії, не кандидато, але ж тільки можна здогадатись, то поліція не може ідентифікувати, за кого та чи інша площа, рекламна площа і листівка, за кого вона агітує, на користь кого кандидата і взагалі суб'єкт або партії. Тому, власне, поліція може тільки сказати, нічого, тільки ідентифікувати таке і все. Раніше розклеєні в публічних місцях передвиборчі агітаційні матеріали кандидатів до сьогодні мали зняти. В Миколаєві така агітація частково залишилась. Якщо ми бачимо розповсюдження агітаційної продукції, це є вже явна агітація, є ім'я та прізвище кандидата або партії, або є його портрет або логотип партії, то це є порушення. Питання в іншому, хто є порушником. Ну, порушником однозначно може виступати особа, відповідно, та людина, яка розповсюджує це, але це якщо ми побачимо або зафіксуємо під час якраз розповсюдження, або поліція зафіксує, то вона притягне її до адмінвідповідальності. А взагалі, чого вона висить, тут питання вже, як спрацювали органи місцевого самоврядування, тому що відповідно до виборчого законодавства знімання і взагалі прибирання цієї агітаційної продукції покладено на органи місцевого самоврядування і комунальної служби. Тому, якщо ми, в принципі, бачимо, наприклад, рекламу на бордах, сітілайтах, то тут будуть притягатися власники рекламних конструкцій, що вони агітують і не зняли, не забезпечили знімання даної вже незаконної агітації. А наразі, якщо ми бачимо листівку, то, по суті, відповідальність полягає на комунальні служби, але ніяких штрафів не буде застосовано до неї. Тобто, власне, якщо знайдеться людина, притягнуть. Якщо реально не буде знайдена людина, яка розповсюджує, по суті, ні. Притягати комунальні служби не буде. Немає відповідальності за те, що вони не зняли її. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на UA Миколаїв. Сьогодні в Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» відзначили закриття 48-го театрального сезону. В програмі майстер-класи з ляльками, ігрова програма з казковими героями, показ останньої прем'єри сезону «Пан Коцький» та виступ вихованців дитячої театральної студії «Лялькарик». Розпочали з майстер-класів та танців. Святослав Башко з дружиною та трирічною донькою в театрі «Ляльок» вдруге. Говорять, прийшли дізнатися секрети залаштунків. Прийшли подивитися, як це все буде відбуватися. Прийшли заради цього майстер-класу, подивитися той бекграунд, який відбувається саме за лаштунками. Дитині більше цікаві ляльки, а нам більше сама атмосфера, сама процедура, як це все відбувається, як це все оживає. Катерина Петрищева на виставу привела онуку. Розповідає, відвідувати театр у їхній родині – це традиція. Хотілося, щоб крім гаджетів дитина розвивалася та знала, що таке культура, як вчити вірші, запам'ятовувати, бачила працю людини, до чого людина прагне і щоб теж до цього прагнула. У кожного свій талант. Ну, щоб дитина розуміла, що ця людина вміє щось не таке, як всі. Актори востаннє в цьому сезоні показали «Пан Коцький». Якби з них живіт набитий. Наш пан! Ой, важка робота, брате, у коморі панувати. І сюди. Так, цьом. Керівниця літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок» Олена Антонова говорить, після завершення театрального сезону актори їдуть на гастролі. Після готуються до початку нового театрального сезону.
Все літо, червень-липень, ми виїжджаємо з виставами, з ігровими програмами на узбережжя Чорного моря. Там теж дуже багато наших глядачів і глядачів, які вперше побачать Миколаївський театр «Ляльок» з різних куточків нашої країни. Ми виїжджаємо на море і, звісно, готуємо нові сюрпризи, нові проекти. Новий театральний сезон Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок» відкриє 5 жовтня. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на UA Миколаїв. Краєвиди Кінбурна, фруктові натюрморти та серія жіночих портретів. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка живопису «Мальовничими стежками» художника Ігоря Карачевського. Ігор Карачевський – художник-відлюдник, 27 років, живе на Кінбурзькій косі. Пише лише з натури. Це все стаціонарно. Натюрморт, пейзаж. А ось стихія. Це я роблю ескізи акварелью. 5 хвилин вийшов на лиман – схід сонця, 15 хвилин вийшов – захід сонця. Тобто у мене умови унікальні. А тут же по ескізам акварельним створюється композиція картини. Тобто пам'ять у тебе працює, і ти передаєш свої відчуття. На виставці представлено 50 робіт художника. Картини виконані у різних техніках – олія, акварель, пастель. Серед них є натюрморти, пейзажі та портрети. Змусити людину позувати – дуже важко. Чоловіки взагалі не хочуть позувати. Жінки, дівчата в школі – їм просто цікаво було. На одному з портретів зображена Тетяна Міщенко. Жінка не очікувала, що її намалюють. Ми случайно познайомились в яхт-клубі. Ми випадково познайомились у яхт-клубі, ось із Ігорем. І він запропонував. Подумала навіть, що це жарт. А в результаті ось він просто зателефонував і каже, я вже пишу серію портретів, мені потрібно написати обов'язково. Посміялись, пожартували. Було дуже цікаво, приємно, але важко, звісно. Це було декілька сеансів, я вже не пам'ятаю точно. Напевно, близько місяця так. Досить важко висидіти в позі довго. Марина Ясиневич приїхала з Житомирщини. Каже, сьогодні спеціально відвідала музей. Я обов'язково хотіла попасти на цю виставку, як тільки дізналась, що вона є. Я знаю про цього художника, знаю, що він віддалився від цивілізації і пише ці чудові пейзажі з натури, а це дуже цінно для митця. Мистецтво впливає на людину. Це обов'язково людина, яка потрапляє в зал, виставкову залу, де відбувається подібні виставки, вона виходить вже іншою. І в цьому наша властивість. Ми змінюємось і змінюємось на краще. Виставка триватиме до кінця літа. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини UA Миколаїв. На сьогодні це все. Гарних вам вихідних. На все добре.